Вітання! Мене звуть Світлана, ви дивитеся Bihus.Info і одразу до справи. Цього понеділка провели обшуки і оголосили підозру колишньому народному депутату, а нині очільнику Національної асоціації підприємств оборонної промисловості Сергію Пашинському. До Пашинського і 5 його спільників завітали одразу СБУ і НАБУ. І цю новину в інформаційному просторі сприйняли неоднозначно, це м'яко кажучи. Це ціла бандитська спецоперація. Є дві абсолютно полярні думки. Перша – затятий корупціонер отримує заслужене покарання за те, що вкрав у армії пальне. І друга – затятого патріота і видатного зброяра політично переслідує клята влада, щоб здати всіх Росні. Причому іронія в тому, що переслідує за героїчний вчинок – забезпечення армії пальним. Якщо ви зараз відчуваєте, так би мовити, розрив шаблону, у нас таке буває. Але якщо вам все ж хочеться розібратися в тому, що чорт забирає коїться, не перемикайтесь, зараз спробуємо це зробити. Отже, щоб розібратися, доведеться освіжити пам'ять тим, кому за 30, і просто розказати цю історію тим, кому менше, тому що події розгорталися рівно 10 років тому. І, на щастя, наш проект тоді вже існував, і про цю історію ми давно зробили розслідування, тому нам трошки простіше. Почнемо з фактажу, а далі потонемо в додаткових нюансах. 24 лютого 2014 року. Минула доба після втечі Януковича з країни. У цей день МВС реєструє кримінальне провадження щодо нафтопродуктів Сергія Курченка, молодого харків'янина, який стрімко став олігархом за роки президентства Януковича. Почалося все з одіозного олігарха нізвідки Сергія Курченка. І якщо ви не знаєте, хто це, то вже навіть не гугліть. Це не актуально. Він втік до Росії після Революції Гідності. А пальне, яке його компанія контрабандою завезла в Україну, лишилося. Нафту Курченка арештовують як речовий доказ. Але цей речовий доказ має обмежені строки придатності. Тож незабаром суди дають дозвіл на продаж нафтопродуктів. Пашинський на той момент обіймає посаду голови адміністрації президента. І якось так склалося, що арештоване пальне Курченка віддають на зберігання державній компанії «Укртранснафтопродукт», яку очолюють менеджери, близькі до Пашинського і його друга Сергія Тищенка. Далі нафту держпідприємство продало за заниженою ціною компанії «Укройлпродукт», підконтрольній вже згаданому бізнесмену Тищенку. Причому приватники заплатили не всю суму, а заборгували. І на цей борг отримали розстрочку у 2 роки. Але і отримані кошти від продажу, а це навіть за заниженою ціною, 1/3 мільярда, ДП поклало у Фортуна Банк, того ж Тищенка, але вже під 1% річних. Про що ми робили репортаж у 2016-му. Коли закінчиться справа, досудове розслідування по справі Курченка, і суд дасть ухвалу, рішення, як воно там буде називатися, я не знаю, чи вирок, і куди перевести ці кошти, нами ці кошти будуть переведені негайно, безперечно і невідкладно. Проте у 17-му цей банк луснув, тобто кошти від продажу нафти, які мали потрапити до бюджету, так туди і не потрапили. Хтось із вас у цій схемі, збитки від якої НАБУ оцінює в 1 мільярд гривень, відчуває забезпечення ЗСУ паливом? Власне, ідея була в тому, щоб арештоване пальне Курченка продати, щоб трохи влити грошей в бюджет. І, в принципі, спрацювало на усіх етапах, окрім бюджету, до якого не дісталося ні палива, ні грошей. І дуже приємно, якщо чесно, розповідати це все і не переживати про найпопулярніший коментар в подібних ситуаціях. А чого ви тоді мовчали, а? Так, а ми не мовчали, у нас вийшло мінімум 3 відео про цю історію. Більш того, поліція, а тоді ще міліція була, в 15-му взялася розслідувати справу. Пашинський в той період був практично недоторканий. Тому так, ми періодично розповідали про цей кейс, а відбувалося ні чорта. Але, очевидно, якісь слідчі дії все-таки проводились, адже тепер НАБУ публікує фрагменти розмов того часу Пашинського з Тищенком, Тищенка з директором ДПшки та усіх з усіма. І це дуже показові розмови, які повністю підтверджують все, що ми показували і в 14-му, і в 16-му, і в 17-му. И украл ты всего-то навсего 403 миллиона гривен. Обалдеть. Шикарно. І ще... Мне это надо. Ты съел 14 тысяч тонн жидкой воды.
Или нет? І ще, але це вже буде останнє. Ти що, прикалуєшся, блядь? Я тобі депутатське звернення дав. Закон виконайте, будь ласка, блядь. Реально, рекомендуємо подивитися відео НАБУ, поностальгуєте. Але ще раз, всі ці записи тоді ні до чого не призвели, тому що Пашинський був недоторканний. І цього було достатньо, щоб НАБУ навіть не могло отримати собі цю справу з МВС, хоча намагалося. І дивіться, якби вони її отримали тоді, якби цю підозру оголосили десь у 17-му, навряд чи б в когось з'явилася думка говорити щось про політичне замовлення або взагалі захищати Пашинського. Але ми не в 17-му, нині 2024-й, і тільки зараз НАБУ звітує про викриття злочинної організації, яка обікрала країну на майже 1 мільярд гривень. Окей, давайте подивимося, як НАБУ пояснює, чому вони прокинулися лише зараз. А ось як. Розслідування почалося у 2015-му. Майже 4 роки Пашинський тисне своїм авторитетом на МВС і не дає слідству працювати. Доказів з часом стає все менше, тому у 2019-му, коли справу передають НАБУ, частини матеріалів немає. І кілька років набушники шукали те, що загубилося в МВС. І от нарешті підозри отримали одразу 6 фігурантів. Давайте зафіксуємо. В нас немає сумнівів в обґрунтованості претензій СБУ і НАБУ до Пашинського, Тищенка і решти фігурантів справи зникнення Палива Курченка. Там все було доволі очевидно ще 10 років тому. А тепер так само очевидно, але ще з яскравими цитатами. В незабутній манері спілкування Пашинського. Але ця версія про те, як роками слідчі шукали і не могли знайти докази, вона дещо наївна. І так як, нагадаємо, нині 2024, а не 17-й, і вірити в те, що корупцію подолано настільки, що лишилися лише справи 10-річної давності, або що Пашинський із 14-го вів святе життя, якось складно. Тому це дало підстави говорити про те саме політичне переслідування. І водночас, наприклад, оця теза, його переслідують за те, що він допоміг армії паливом, доводить до абсурду і відверто дратує. Політик відповідає штампами про найманців Кремля і Януковича. Не беріть гроші в Януковича. У своєму публічному захисті сам Пашинський використовує завчені ще багато років тому прийоми, публікує листи до очільника НАБУ та СБУ, що справа проти нього – це підступи агентів РФ, які хочуть завадити постачанню боєприпасів в Україну. І тут реально важливий момент. Пашинський дійсно зараз суттєва фігура у сфері озброєння. Історія про те, як він став такою фігурою, це сюжет для серіалу про різні оборудки, і його сюди точно не втиснути. Але, якщо коротко, за президентства Порошенка депутат Пашинський очолює парламентський комітет з питань національної безпеки і оборони. Він впливає на держзамовлення з оборонки, а далі прізвище до прізвища, копієчка до копієчки, епізод до епізоду. Реально, треба колись зробити кіно про цей шлях років через 10. Тоді й інші нерозслідувані раніше справи кудись просунуться. Але поки факт, фігурою Пашинський таки став. І під час Великої війни ця велика фігура стала ще більшою. Просто як епізод, позитивний. На початку вторгнення екс-нардеп ініціював передачу на фронт близько 500 ракетних комплексів «Стугна» та «Корсар» від конструкторського бюро «Луч». І це ще один аргумент його публічних захисників. Ну що, дорогой друг, добались. Це пиздец, конечно. Припускаю, що ви зараз трохи біситесь і, очевидно, вас турбує запитання. То підозра Пашинському – це таки зрада чи перемога? Страждайте і терпіть. Що тут ще можна додати? Пашинський і стирені мільйони за паливо, Пашинський і браковані міномети, Пашинський і завищені ціни на бронетехніку, Пашинський і виробництво легендарної «Стугни», Пашинський і закупівля боєприпасів. Це все історії про одну і ту саму людину. І всі ці історії мали місце вирішувати, наскільки одні з них перекривають інші, і чи перекривають взагалі, вам доведеться самим. Але раптом що? З точки зору закону. Не перекривають. Вийдете на вулицю і запитайте, Пашинський – це бандит чи ні? Запитайте у людей, у всіх. Я даю вам 100%, 100 людей запитаєте, 100 людей скажуть так.
Ці слова президент Зеленський сказав у 2019-му, і вони, мабуть, справедливі. Були у 2019-му. Не в сенсі, що Пашинський за 4 роки став набагато кращим, але якщо зараз вийти на вулицю і запитати, то Пашинський – це бандит чи ні, виявиться, що відповіді не такі однозначні. Пашинський, може, і однозначний, але от відповіді вже ні. Підозра Пашинському, чорт з ним, не в 17-му, а в 19-му новою владною командою, налаштованою на зміни, сприймалась би геть інакше, ніж сьогодні. Не виникало би жодних питань про «а що робили попередні 5 років?». Для цього є готова відповідь – кляті попередники. Не виникало би думок про Пашинський має чвертьвікову репутацію корупціонера, але нині в нього є Стугна, Богдана, життєво важливий для країни і прибутковий бізнес. А чинна влада вже теж не з репутацією білих і пухнастих новачків і з алергією до перерозподілу ринків під своїх корупціонерів. Не виникало би жодних підозр, а чи не профінансував Пашинський когось, хто дуже не подобається Офісу президента з чисто політичних міркувань. Але зараз не 19-й, а 24-й, і все це виникло і активно обговорюється, породжуючи нові тези про невинного і благородного патріота. Хоча мільярд з палива Курченка, очевидно, таки зник. Що-то ми рано розслабились. Вам може здатись, що це експлейнер про справу Пашинського. І так, і ні. Або ж огляд реакції і теорії навколо цієї справи – ні. Хоча б трошечки так. Або навіть роздуми про важливість своєчасності. Ця історія навіть не про те, що 10 років тому Сергію Пашинському було абсолютно все одно на те, що і хто про нього говорить, бо він мав владу, вплив і вірив у свою недоторканність, як депутатську, так і взагалі. Але за 10 років йому все-таки оголосили підозру по 10-річній справі, на яку знайшлися всі докази. Хоча, закладаємося, він був впевнений, що цього ніколи не станеться. І тому, що справа старе забуте, і тому, що нині Стугни, корсари, але знайшлися причини і ось обшуки, допити, підозри. Це історія про те, що як мінімум раз на тиждень ми розповідаємо історії про оборудки людей, які впевнені в своїй недоторканності, в тому, що вони ніколи не втратять впливу, що вони завжди будуть, якщо не самі при владі, то потрібні тим, хто при владі, що всі їхні справи не згадаються, що всі їхні розмови не лежать по органам, розсортовані по текам. Просто хотілося показати їм молодого Пашинського. Чесно кажучи, я трошки шокований. Ставте вподобайку цьому відео, залишайте коментарі і поширюйте його друзям. Це все допомагає нашому Ютубу розвиватися. І, звісно, не забувайте підписуватися, щоб не пропускати нових випусків. Побачимось!